На Тернопільщині горе-батько, вбивши рідного сина, вирішив імітувати нещасний випадок. З подробицями сектор зв'язків з громадськістю МВС України в Тернопільській області. Сусідам, котрі застали 65-річного жителя села Олексинці Борщівського району поруч із закривавленим тілом його сина, чоловік розповів про нещасний випадок. Версію про те, що 37-річний чоловік з власної необережності впав на лезо ножа, горе-родич спочатку намагався нав'язати правоохоронцям. Проте міліціонерам вистачило аргументів, аби порушити кримінальне провадження за фактом вбивства. І головний підозрюваний – батько. В Борщівський райвідділ надійшло повідомлення від жителів села Олексинці про те, що в будинку виявлено труп власника 37-річного мешканця села Олексинці. Зразу ж на місце виїхала слідчо-оперативна група. Було встановлено, що смерть наступила в результаті ножового поранення в область серця. На місці було знайдено ніж. Почали відпрацьовувати жителів села, його сусідів, його товаришів, з яким він часто випивав, так само і його батька, який час від часу з ним проживав у цьому будинку. І вже незабаром підтвердилося припущення правоохоронців про насильницьку смерть загиблого. В ході проведеної роботи, так само в ході заключення судово-медичної експертизи, відпрацювання цих всіх його товаришів було встановлено, що ножове поранення в область серця наніс його батько, який вже має стажу за різного роду злочини 20 років. Підозрюваний став свідчити. З його слів, конфлікт між ним та сином виник під час спільного розпивання алкоголю. Молодий чоловік пішов до іншої кімнати, проте знервований батько кинувся за ним вслід з ножем у руках. Вистачило одного прицільного удару у серце, аби смерть настала миттєво. Я його там цикнув, таке, щоб вижилося, так. А він, як сідав назад на диван, і так ледве вилізло. На даний час відносно даного громадянина відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, а його арештовано і знаходиться він зараз в СІЗО, проводиться слідство.